Який унікальний смартфон представили у Лас-Вегасі, як виглядає автівка «Аватар» та хто отримав найбільше номінацій від гільдії кіноакторів США? Про це та інше в нашому огляді. Перший смартфон з кольоровим чорнильним екраном представили на міжнародній виставці побутової електроніки у Лас-Вегасі. Апарат відображає більше 4000 кольорів. Смартфони з чорнильними екранами існують вже більше 8 років. Але тільки зараз фахівці змогли зробити їх кольоровими. Перевагою технології і інк є час автономної роботи, який вигідно відрізняється від пристроїв з LCD і OLED-дисплеями. Справа в тому, що дисплей на основі електронного паперу споживає енергію лише у момент зміни інформації, яку відображає. В той час, як рідкокристалічний дисплей витрачає енергію постійно. Виробник електроніки та розважального контенту японська корпорація Sony представила в Лас-Вегасі концепт електромобіля. Він нашпигований найсучаснішими технологічними новинками. 33 датчики відстежують обстановку в автівці та за її межами. Система високочутливих сенсорів утворює кокон безпеки, що дозволяє уникати ризиків на дорозі, особливо в умовах поганої погоди та обмеженої видимості, а камери глибини будують тривимірні карти навколишньої місцевості. А от інженери компанії Mercedes-Benz шукали натхнення у всесвіті «Аватара». На виставці у Лас-Вегасі продемонстрували концепт-кар Vision Avatar. У моделі немає рульового колеса, натомість орган управління, який впізнає водія за його пульсом і диханням. Одна з найбільш вражаючих рис – обидві колісні осі незалежні і повністю керовані, що дозволяє машині рухатися боком. Блок акумуляторів забезпечує прибіг в 700 кілометрів, а електродвигуни розвивають потужність до 470 кінських сил. Отже, якщо концептуальна розробка стане серійною, її власники зможуть відчути себе представниками народу Наві з планети Пандора. У Бербанку, що неподалік зіркового Лос-Анджелеса, представили статуетки для цьогорічної церемонії гільдії кіноакторів США. Їх тільки-но відлили з бронзи на місцевому ливарному заводі. До рук акторів вони потраплять 19 січня на 26-й церемонії вручення нагород, яка відбудеться у Голлівуді. Найбільшу кількість номінацій здобули ірландець Мартіна Скорсезе та одного разу в Голлівуді Квентіна Тарантіно. Лідером за кількістю ймовірних відзнак став акторський склад стрічки «Секс-бомба» Шарлі Стерон, Ніколь Кідман та Марго Роббі.